Сьогодні на стадіоні «Колос» відбудеться футбольний матч за участю команд Бориспільського району та ветеранів київського «Динамо». За можливість грати з легендами радянського футболу змагались команди футбольного клубу «Олімп» з Олександрівки, спортивної команди «Алекс» зі Щасливого та футбольного клубу «Бориспіль». Останній здобув перше місце, разом із ним – кубок Віталія Кличка. Роман Дрогань у команді 13-й номер забив два щасливі голи, які принесли перемогу клубу «Бориспіль». Я кумірів, я займався спортом раніше, ну, професіональним. Зараз сім'я, діти, не займаюся. Інші дві команди отримали срібні та бронзові медалі. За друге місце – футбольний клуб «Олімп», за третє – спортивна команда «Алекс». Найкращим гравцем став Дмитро Костишин, кращий захисник – Віталій Квиста. За кращий гол відзначили Олексія Бердника. Склад гравців «Динамо» – Олександр Хацкевич, відомий напівзахисник, Віктор Чанов – радянський та український воротар, майстер спорту міжнародного класу, Олексій Михайличенко – колишній головний тренер національної збірної України, Юрій Дмитрулін – колишній захисник збірної України. Стадіон, як вулкан, розкален до красна. Терпение чаша испита до дна, но взорвутся трибуны, и выйдете вы, гладиаторы поля, герои молвы. И начнется великая драма, а в ней никогда не предскажешь, кто будет сильней, и замрет от волнения главный стратег. Вместе с нами отчаянно веря в успех. Динамо, Динамо! Як Клички брати, так і Віктор і Володимир Кондратенки – батько і син. Обидва кандидати в депутати від партії «Удар» сьогодні грали за «Динамо» і показали високу майстерність. Завершилась гра молодості проти багаторічного досвіду дружньою нічиєю – 2-2. Что каждый мечтал, каждый футболист мечтает там увидеть Блохина, там поиграть вместе с Буряком, Михайличенко. И спасибо Виктору Кондратенко и Владимиру Кондратенко за то, что они поддерживают спорт и поддерживают футбол в Бориспольском районе. Через 15 минут я вас приглашаю на центральную площадь. Через 20 минут будет уже Виталий Кличко. Всем огромное спасибо, ветеранам. Всем молодым ребятам, которые сегодня принимали участие в этом празднике. Я хочу, чтобы это были наши традиции. Публіка у приємному очікуванні чемпіона рахувала хвилини, нервово споглядала на дорогу та витоптувала червону доріжку, яку вистелили для Кличка. Поява боксера була феєричною. Він приїхав на великому чорному джипі у супроводі байкерів. 3-2-1. Зазвичай він виходить на ринг. Сьогодні на сцену у Борисполі. Віталій Кличко – український боксер у супертяжкій ваговій категорії. Чемпіон України та світу з боксу за версіями WBO та WBC. Завітав до Борисполя у рамках всеукраїнського туру своєї партії «Удар». Я стою перед вами як лідер політичної сили, яка приймає участь у виборах 31 октября. Выборах в местные советы. Я сегодня стою перед вами как лидер партии «Удар» Украинского демократического альянса реформ, который принимает участие в выборах. И я надеюсь, мы будем достойно представлены в местные советы. Для Анатолия Федорчука сегодня здійснилась заповітна мрія. Він потиснув сильну руку Кличка та отримав у подарунок боксерські перчатки з автографом. Людина, яка прославила нашу державу, нашу Україну на весь світ. І ми, молоде покоління, сьогодні повинні пишатися саме такими перемогами. Тому я так думаю, що після сьогоднішнього приїзду наші хлопці самим найулюбленішим видом спорту це, звичайно, буде бокс. Правильно? Під кінець влаштували феєрверк та роздавали плакати з підписом чемпіона. Бажаючих отримати автограф боксера було чимало, а от часу Віталія обмаль. Він поспішав на літак до Львова. Сподіваємось, що в Борисполі Віталій Кличко стане частим гостем і чекаємо на нові боксерські поєдинки за його участю. Ксенія Веркалець, Ігор Романенко, новини телеканал «Бориспіль».